Група «Метінвест» запускає масштабний проєкт будівництва нового цеху з виробництва холоднокатаного прокату оцинкованого і фарбованого рулону на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Загальні інвестиції у проєкт – понад 1 мільярд доларів. Обладнання постачатиме італійська компанія. Проєкт розбили на два етапи. Продукцію вироблятимуть здебільшого для українського ринку. Прокат також експортуватиметься до країн СНД та Європи. У новому цеху планують встановити сучасне газоочисне обладнання, що відповідає останнім екологічним стандартам України та Європи. До того ж, хочуть створити понад 230 робочих місць. Будівництво цеху холодної прокатки – наш наймасштабніший проєкт на наступні 5 років. Це логічне продовження програми модернізації виробництва прокату на ММК імені Ілліча. Весь новий технологічний ланцюжок разом із сучасною машиною безперервного лиття заготівок, реконструйованим станом 1700 і новим цехом холодної прокатки дасть змогу Метінвесту домогтися світового рівня якості продукції на всіх етапах виробництва – від напівфабрикатів до прокату з покриттям. Випуск преміальної високотехнологічної продукції, використання передових технологій, екологічність і створення нових робочих місць для кваліфікованих фахівців – усе це робить проєкт значущим і для Маріуполя, і для галузі, і для всієї країни.